У Тернополі триває активна підготовка до нового шкільного року. Відтак батьки школярів купують все необхідне для навчання. Скільки цього року коштує зібрати дитину до школи, дізнавалися журналісти терену. На центральному ринку у Тернополі ажіотаж біля прилавків з канцтоварами. Найбільше купують ручки, олівці, щоденники та зошити. Найпростіший щоденник, приміром, коштує 60 гривень, є й дорожчі – по 100. Вартість зошитів різна, усе залежить від виробника та малюнка. Є фонові зошити, це без твердої палітурки, воно коштує 5 гривень. Якщо упаковками виходить, в упаковці 40 штук, виходить так 6 гривень, а так 5 гривень. Кольоровий зошит коштує, такий самий на 12, наприклад, коштує 8 гривень, школярик 9 гривень. Беруть не упаковками, як раніше, а беруть по 10 штучок, по 5 штучок, 5 косої лінійки, 5 клітинки. Ну, помітно, що люди стали економити. Особливу увагу учні приділяють малюнкам на зошитах, адже кожен має свої вподобання. Молодша школа хоче мавку, наприклад, русалку, там хочуть якісь мультяшні. От. А старшокласники хочуть чим простіше, чим дешевше. Ну і більше такі, щоб не було наляпості. Якщо, наприклад, по щоденнику, от зараз все чорне йде. Чорний щоденник, чорний пенал, чорний портфель. Все чомусь так, і це вже другий рік воно, чи то зв'язано з війною, чи то зв'язано мода якась, не знаю, все чорного кольору. Важливим шкільним атрибутом є наплічник. Найдешевший на ринку можна знайти за 500-600 гривень, найдорожчий – 2000, вже з ортопедичною спинкою. Старшокласники не хочуть дорогих портфелів, не хочуть ортопедичні, так, щоб було 600-700 гривень на старші класи портфелі. Для молодшої школи, ну так, звичайно, щоб сколіозу не було, щоб дитина легкий, щоб він був зручний. Для дітей дуже головне малюнок, щоб було те, що вони хочуть. Батьки школярів розповідають, що якраз у процесі пошуку усього необхідного є й такі, хто вже встиг купити все. Для нас основне – це спортивне взуття і одяг також потрібно на зміну, так як в мене двоє школярів. А зошити і все решта, то я навіть і купую це вже на початку вересня. Так як перше виходить в п'ятницю, так що я маю субота, неділя, час. Переважно таке, як пенали, то купую, а рюкзак так на 2 роки мені вистачає. Ну, не мені, а діткам, вірніше. Так як зараз немає необхідності в формі конкретній у школах, то дозволений вільний стиль діловий, то, в принципі, якби основні речі, що стосується одягу, у нас є, і ми готові. А відносно приладдя шкільного, то і зошитів, книжок, то зазвичай кожна школа закупляє на навчальний рік якісь необхідні зошити, і це ми вже зробили ще в травні. Тому ми насолоджуємося поки літом і не думаємо про школу. Школяри до школи зібрали, купили все, крім пеналу. Форму, кросовки, що там вже, канцтовари, рюкзак ще з минулого року, ось весни в нас залишився. Форму, і зошити, і книжки так само купуємо. Та все купуємо. Ну, крім рюкзака, рюкзак був з минулого року. В принципі, все треба було. Олівці, фарби. Ще щось в художню школу. Так, ще в художню школу. Ну, в принципі, все купили. Отже, згідно з підрахунками журналістів терену, зібрати на навчання учня та ученицю молодших класів коштує щонайменше 4 900 гривень. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.